Святого Духа і слава Ісусу Христу. Слава Навіки. Вітаю вас, дорогі молодята Василю і Оксану, і бажаю, щоб ваша життєва дорога була довгою, була рівною, була ясною. І щоб на цій вашій спільній життєвій дорозі не було аж надто багато острого каміння чи колючого терня, щоб в вашому житті радощі, світла, щастя, любові було набагато більше, ніж випробувань, ніж труднощів, навіть терпіння. А при великій жалі людська доля складається не тільки із радощі, із щастя, бувають і випробування. Але на нашому народі кажуть, що якщо випробування, якщо трудність розділити з людиною, яку любиш, поважаєш, то ти маєш тільки половину труднощів, половину терпіння. Але коли знову розділити з тим, кого любиш, кого поважаєш радість, то вже маєш подвійну радість. Я бажаю, щоб ви все ділили за тим, щоб ви один одного підтримували, щоб ви один одного доповнювали. І як каже апостол Павло, навіть один одного освячували. Як це розуміти? Як то можна один одного освячувати? Це значить, має чоловік випереджати жінку праведності, а жінка чоловіка. Вони повинні бути двома такими маленькими вогниками, які повинні підніматися вгору. Вогниками любові, до Бога, до Святої Церкви, до ближніх. І коли ці вогники об'єднуються, то утворюється великий вогонь, велике полум'я. Але коли, на жаль, буває таке, що одне є вогнем, одне горить любові до Бога, до Церкви, до ближніх, а коли байдуже і холодне, тоді кажуть, що єднається вогонь і вода. А коли єднається вогонь і вода, то ми знаємо, що буває. Вогонь гасне, а вода ще кине. Я вважаю, що ви будете добрими вогниками, які, об'єднавшись, линули у сочинь неба. Я бажаю, щоб ви жили в згоді, щоб один одного розуміли, один одного терпіли, один одного прощали. Кожна людина має свої позитивні якості і негативні. Кожна людина є суміш добра і зла. І велика проблема наших днів, що ми дуже стали нетерпеливими, що ми завжди хочемо когось поправити, створити когось на образ свій і подобу. Не на образ Божий і подобу, а на свій власний образ і подобу. Стараємося когось переробляти і через то виникають наші проблеми. Ми стали дуже якісь такі нетерпеливі, надто вибагливі, стали надто нетолерантні. Тому маємо постійні якісь незгоди і сварки. А святі Божі угодники, вони навпаки, вони були дуже любові до себе і дуже поблажливі до інших людей. Через те мали завжди мир у своєму серці. Я бажаю, щоб ви були взаємно терпеливі, взаємно поблажливі, щоб ви бачили тільки добро один одному. Звичайно, що може бути щось таке і гострий в характері, але це не треба доброчати. Це не треба, на це не треба звертати уваги. Часом воно все зважується, і приходить такий час, коли чоловік з жінкою проживуть 30 або більше років, то вони навіть однаково виглядають. Характер мають однаковий вже, спільно дивляться на речі, на світ Божий. І деколи буває, що навіть говорити немає про те, бо вони навіть на рівні думок можуть спілкуватися. Я бажаю, щоб ви завжди пам'ятали про те добро, яке отримали від своїх родичів. І Оксан, і Василь. Пам'ятаєте те, що мама багато натерпілася, натрудилася, поки діждалася того щасливого дня. Старайтеся бути вдячними своїм родичам, своїм батькам і матерям за то добро, яке від них отримали. Старайтеся їм відплатитися, поки живуть вони разом з нами, добром за добро, любов'ю за любов'ю. Іноді буває, що коли батьки живі, то ми чомусь недооцінюємо до теплатої, любові їхньої, тої жертви, а коли вони вже відійдуть у кращий світ, і ходимо на свій, приносимо квіти і шкодуємо. Я бажаю, що ви за життя їм хоч частково відплатилися за те, що ви від них отримали. А найкращим віддякою батькам і матерям є, коли діти живуть добре, коли діти живуть згоді, любові, коли діти йдуть доброю християнською дорогою через життя, це є найкраща нагорода, найкраща віддяка для батьків і матерів. Старайтеся ту нагороду, ту віддяку їм появити. Бажаю, щоб ви жили добре з усіма людьми, з усіма сусідами. Пам'ятаємо ті слова нашого Спасителя, який казав, все, що ви зробите одному своїм ближнім, що ви мені зробите. Старайтеся робити добро. Не думаючи про те, чи то добро буде вам віддячене, відплачене. Якщо люди не відплатяться, Бог відплатиться. І то з
Дай за чашу студену і олію, коли ми ближимо з любові Господь Ісаїв нагороди. Бажаю, щоб ви трудилися, працювали, щоб ви мали де прикласти свої руки, щоб ви дороблялися, щоб вам ніколи нічого не бракувало своїх земних дів. Але дбаючи за те земне часу, ніколи не забувайте за вічне. Забувайте, що маєте душі безсмертні, які повинні годувати, подягати, подіти, які повинні завтра отримувати в чистоті. Пам'ятайте, що не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке походить Ісус Божий. Бажаю вам щастя, бажаю вам кріпості душевної і тілесної, бажаю вам незмінної опіки пречистої преблагословеної Діви Марії. Хай вона, добра наша Небесна Мати, зустрічуває над вами, з тою хатиною, де будете проживати, над вашою молодою християнською родиною. Хай вона покриває вас на дорозі життя і всякого зла, і всіх ворогів, і невинних. І хай, ставляючи за вами перед нашим Господом, а своїм сином, випрошуєте вас щастя, здоров'я, радості, спокою, благополуччя, миру, злагоди, взаємної поваги, щирої любові. Хай Господь Бог так берегає вас на многих і благих дітей.